Україну підтримують в усіх куточках світу. Україна! Україна! Іноземці та українська діаспора на різних континентах. Кожен українець, будь-де в світі, повинен хоча б якусь малу крихту додати до нашої перемоги. Автівки, медичне обладнання, квадрокоптери – все це люди закуповують власними силами і відправляють прямо на передову. Досить складно сидіти, склавши руки, і, в принципі, пам'ятати про те, що в тебе є якесь нормальне життя, коли вся Україна у вогні. Волонтери організовують прихистки для тих, хто через повномасштабну війну з Росією тимчасово покинув свій дім чи втратив його. Роблять усе, щоб українці почувалися в безпеці і як удома. Хіба цей народ можна побороти, цей народ не переможний. Численні мітинги, марші миру. Весь цивілізований світ скандує слова підтримки Україні у боротьбі з російськими окупантами. Земна куля така маленька і кругленька. Існування діаспори є така певна сорту суперпауер. Це історія українців, які відстоюють свою незалежність і самобутність, де б не були. Те життя, яке було до 24 лютого, його просто вже немає. Це був наш перший день нашого нового життя. Якщо ми станемо байдужими, то що ми скажемо своїм дітям? Це історія волонтерів із різних куточків світу, які працюють заради одного – перемоги України. Добре відомі гасла на іншому континенті. Це мітинг у Мексиці на підтримку України. З перших днів війни мирні акції організовує потужна українська громада в Мехіко. Хоч українцям тут, за океаном, важко було повірити в нову реальність їхньої батьківщини. Була десь друга ночі в Україні, 24 числа, а в Мексиці було 23 лютого, 6 вечора. Я пам'ятаю, що я подумала, окей, я відкрию флайт-радар і подивлюся, чи є взагалі літаки на фоні неба. І літаків не було ні у Львові, ні в Одесі, ні в Києві, ні в Харкові. Взагалі жоден літак не прилітав над Україною. Протести в Мехіко розпочалися ще до повномасштабного вторгнення. Активісти виходили на вулиці, закликаючи до миру в світі. До початку війни, 20 лютого, українська громада ходила на протести, на мирний протест, на щасливий протест, про те, що російська армія має піти з кордонів. Але коли ми зустрілися 24 лютого, це були інші люди. За ці 4 дні ми просто всі змінилися кардинально. Я побачила дівчат, яких там вже не було щік, побачила заплаканих чоловіків. Ми зібралися біля російського посольства. Я там почала теж знімати кадри. Я зрозуміла, що оці кадри, які я зняла 20 лютого, вже нікому не потрібні. Українці просто не можуть вийти з плакатом і сказати «Мир всім». Українці можуть тільки вийти з плакатом і казати «Перемога Україні». Що ми, власне, і робили? Щоб бути почутими, щоразу влаштовували нові перформанси. І з початком війни змінилися і гасла. Мітингувальники більше не просять миру, а закликають підтримати Україну в боротьбі з окупантом. Кожної неділі в Мехіко був мітинг, який був не просто мітингом, а це був перформанс. Наприклад, одного разу ми вийшли як дівчата в білих сукнях, заляпаних кров'ю, як символ того, що українські жінки можуть не дочекатися чоловіків з фронту. Іншого дня був мітинг, коли мексиканський композитор запросив скрипальку, і вона грала його музику про Україну. На кожен мітинг приходило дуже багато медіа, ми були на шпальтах місцевих газет, про нас знімали репортажі. Далі ми зрозуміли, що одними протестами дуже важко чогось досягти, ми почали збирати гуманітарну допомогу, але мексиканська влада нам не дозволила збирати важке озброєння або бронежилети чи каски. Тому єдине, що ми могли зібрати, це медицину, це ліки та продукти харчування. Завдяки цим протестам української діаспори підтримувати Україну почало все більше місцевих. Мексиканці роблять благодійні внески і самі виходять на мітинги й акції. Я запитала в одного хлопця на мітингу, теж мексиканця. Кажу, слухай, а яке в тебе відношення до Путіна? Він каже, це так цікаво, зараз я його, звісно, ненавиджу.
Але 5 років тому, до того, як я зустрів свою українську дружину, я завжди думав, що Росія – це така велика країна з гарною економікою, і Путін – це такий великий лідер, який тримає цю країну. Коли я познайомився з моєю дружиною, вона мені розповіла про війну, про голодомори, про те, що Росія хоче повернутися в Радянський Союз, про репресії, про майдани. І я зрозумів, що це ніякий невеликий не лідер, а це просто кривавий диктатор. І він змінив своє ставлення до Путіна. Розказати світові правду про кривавого російського диктатора та залучити якнайбільше людей до боротьби з ним і його режимом. Ось те, заради чого люди організовували всі ці мирні мітинги, акції та перформанси. І правда, сказана вголос, дійсно змінювала ставлення мексиканців до війни в Україні. Наша ціль, як українці в Мексиці, була саме показати Латинській Америці та Америці про те, що відбувається в Україні. Те, що Україна – це незалежна країна і Росія – це агресор. А ці гасла звучать вже в сусідній нам Польщі. Закривавлені іграшки, унітази з фото Путіна і його такими ж кривавими соратниками. Цей перформанс – реакція на цинічне мародерство російських окупантів в Україні. Щоб світ не забував, треба створювати інфоприводи. Треба робити так, щоб Україна з'являлася в інфопросторі. Остання статистика показує, що в світових ЗМІ згадки про українську про війну в Україні з'являються 22 рази рідше, ніж це було на початку березня. Тобто світ починає вже втомлюватися від цієї теми, і він не хоче так часто про війну чути. А доки війна в нас є, це наше завдання – зробити так, щоб вони про неї чули. Польща є готова допомагати. Тут активні протести тривають і нині. Їх організовують представники української діаспори. 24 лютого було жахливим, мабуть, як і у всіх українців. Я спала, і у мене почав о 5-й ранку польського часу, здається, чи о 4-й, якось так, серед ночі дзвонити телефон. А я ж з малою сплю, думаю, зараз дитину розбудять. І тут дзвонить мама, і я думаю, і я розумію, що мама час би точно не переплутала, і це час, коли мама в такий час не дзвонить ніколи. І я беру трубку з просоння, вона мені каже: «Алло». Почалась війна, а в нас була запланована акція до річниці окупації Криму, до речі. Це якраз ті самі дати. Під посольством Росії. Я дзвоню в поліцію з самого ранку і кажу, що акція буде, але тема зовсім інша. І ми скликаємо всіх через Фейсбук і робимо протест, акцію, власне, проти війни. І все. І як почалася ця перша акція, далі в мене все в тумані. Після того це були десятки акцій кожного дня. Варшава ходором ходила, починаючи від акцій під російським посольством проти війни, закінчуючи до акцій в центрі міста Варшави за солідарність з Україною, збирання гуманітарної допомоги на всіх цих акціях, бо ми прямо на акціях привозили автобуси, просили людей, щоб вони приносили медикаменти. В інтернеті вивисувалували список, що саме треба купити. Люди бігали по всій Варшаві, скуповували всі аптеки, приносили нам на машини. І машини прямо з акцій водії виїжджали і їхали в Україну. Прямо з мітингів автівки з гумдопомогою їхали до польсько-українського кордону. І в цей же час польський кордон перетинали фури з вантажем для країни-агресорки. І ми зрозуміли, що переважно все, що з Європи, в Росію зараз потрапляє цими фурами. Бо море закрите, небо закрите, лишаються лише вантажівки. І ми вирішили їхати розібратись, що там. Я не пам'ятаю, у нас було 3 машини чи 5. Коротше, пару машин із Варшави, кілька машин з Варшави. Ми зібрались у машини, щоб раптом, якщо там щось буде страшно, чи нас почнуть бити, щоб ми хоча б знали, хто з ким приїхав, і були якісь свідки, і щоб нас там ніхто не вбив. І ми поїхали дивитись, що там. Почали просто ходити розпитувати водіїв, вони нам порозповідали, що вони там стоять.
І все. Ми зрозуміли, що треба блокувати, що це жесть, що вони везуть у Росію все підряд, що воно майже все, там, що стояло в черзі, їде саме в Росію, ні в яку, не в Білорусь, не в Казахстан. Я підійшла до поліції і сказала, що ми оголошуємо спонтанну безстрокову акцію. Зареєструвала її прямо там. Вийшла перед фурою і стала. І все. І так перша фура зупинилась. Фура або мала вибір, або їде на людей, або стоїть. Вона стояла тільки тому, що перед нею стояли люди. Вони не могли на нас поїхати. Це не тому, що там, не знаю. Вони зупинились і все, а тому, що ми стали під колеса. Лише тому вони не поїхали. Ну і потім почалась величезна черга. З'їхалась уся поліція, з'їхались прикордонники. Всі почали з нами торгуватись, просити, щоб ми зійшли, пропускали хоча б по 5 фур на годину. Словом, служби почали виконувати свою роботу, а ми почали виконувати свою роботу. Ці протести безперервно тривали майже місяць. Непохитність українських активістів стала приводом для введення нових санкцій ЄС проти Росії. Так не працює, що то лише я. То працює тільки, коли всі разом. Якщо би я одна приїхала і стала на кордоні перед фурою, я не думаю, що щось би змінилось, правда? І тим більше я не думаю, що Європейський Союз прийняв би в п'ятому пакеті санкцій пункт, якби якась одна непонятна чувіха стояла перед фурами. Ні, це зробили ми. Завдяки людям, які кинули все і приїхали туди на кордон, завдяки людям, які приходять на наші акції, завдяки людям, які малюють плакати, приходять їх потримати, дівчатам, які шиють прапори, завдяки тисячам людей нашу ініціативу помітили. Ось чому такі ініціативи мають тривати. Треба, щоб світ, який поки що спостерігає за війною із новин, допоміг зупинити кривавого російського диктатора. Зараз говорити про Україну дуже важливо. І будь-яка нагода говорити про Україну, вона має бути використана. Ними не можна нехтувати. Бучу і Ірпінь просто всі побачили. Зараз таких Буч і Ірпінів пів України. Але їх ніхто не бачить. Тому нам треба не зупинятись. Іноземні журналісти, якими б класними вони не були, рано чи пізно втомляться від війни. А нам не можна втомлюватися. Нам треба колихати цей інфопростір і робити так, щоб він постійно був забитий Україною. Галерея АВУ. Зазвичай тут відбуваються виставки сучасних художників. Нині цей простір для українських дітей. Тут можна поспівати українських пісень і повчитися чогось нового. Майстер-класи для дітей, які через війну втратили дім, проводить українська художниця. Чеське мистецьке середовище ставиться дуже тепло до українців, і всі намагаються допомогти провести свої майстер-класи спеціально для українських дітей. Олена Загребіна жила в Чернігові. Вона мисткиня і викладачка. Олена пережила блокаду міста. Опинившись в безпеці, вирішила допомагати тим, що у неї виходить якнайкраще. До війни вона теж проводила майстер-класи для дітей. А зараз для Олени це ще й можливість підтримати одне одного після пережитого. Дітки з різних міст, багато дітей з Києва, з Пущі-Медиці, є діти з Харкова, є діти з невеличких поселень. У всіх різна історія, як вони потрапили за кордон. Для мене був експеримент, як з ними розмовляти про те, що відбулося. Перше, що робила, це, в принципі, налаштовувала їх на мирні якісь такі теми. Головною темою я вирішила зробити в цих майстер-класах саме тему пташок. І ми варіювали, які саме. Це пташка об'ємна, це пташка намальована, якась історія пов'язана з пташками, щоб таким чином завершити і зробити цей майстер-клас цільним. І пташиний марш, який відбувся, це буде як певне завершення от цих занять, які ми проводили. Більшість українських дітей, які евакуювалися сюди, виїхали із зон активних бойових дій. Багатьом доводилося ховатися в підвалах від бомбардувань. І навіть пережити окупацію рідних сіл і містечок.
Із початку війни до країн Євросоюзу виїхало близько мільйона українських дітей. Більше половини з них зараз у сусідній Польщі. Саме Польща прийняла найбільшу кількість українських біженців. Прийняла гостинно, забезпечивши комфортні умови для життя та створивши чимало державних програм підтримки українців. Поруч із щиросердними поляками допомагають своїм і українці, які вже освоїлись тут. Яна Опарій – одна з тих, хто переїхала у Польщу задовго до повномасштабного вторгнення. З 24 лютого цього року моє життя, як і в більшості українців, повністю перевернулося, і більшу частину вільного часу я присвячую допомозі біженцям тут, в Польщі і в Варшаві, зокрема. Яна, як і багато представників місцевої української діаспори, волонтерила в штабі для українських біженців у Варшаві. Перші два тижні – це просто жах був. Я кидалася з одного місця в інше, щоб допомогти якось. Постійно доводилося перевіряти новини, бо я дуже хвилювалася за родину, яка була в Сумах. Більш-менш свій план дій якось формувати чітко я змогла десь аж під кінець березня. Я чітко розуміла, так, я можу волонтерити там з самого ранку і ввечері, там, або вночі. Бо якусь частину часу я працюю. Поки що я займаюся тим, що допомагаю біженцям з реєстрацією документів. Дуже багато поляків долучилося до допомоги з документами, в реєстрації, в пошуці роботи. Ми будемо робити такий проєкт, щоб українці знали, де можуть себе знайти. З'явився сайт, до речі, Варшава.Україна.PL. Там є вся інформація наразі, де чим можна допомогти українцям. Ночівля, їжа, одяг, психологічна, юридична допомога – це все є на одному сайті. І пізніше будемо робити такі проекти більш освітні для українців, щоб вони трошки чогось навчилися тут, якісь мінімальні речі, на перший час хоча б щось, що може бути корисним. Інші наші країни-сусіди хоч і не висловлюють такої проактивної підтримки, але приймають тих, хто постраждав внаслідок війни. Йдеться про Угорщину. Скандально відомо блокуванням санкцій проти Росії. Костянтин – один із тих, кому українські біженці в Угорщині завдячують своїм прихистком. Він із однодумцями ініціював волонтерський штаб. Так українська діаспора почала підтримувати людей зі своєї батьківщини. Пам'ятаю ранок, 24 лютого, я прокидаюся. Зазвичай в мене телефон на авіарежимі. Виключаю авіарежим і починають бомбити мене ці всі повідомлення. Я спочатку думав, що це якась першоквітневий жарт. Потім відкриваю я телеграм, ці всі групи і бачу відео, як бомби летять навіть в Івано-Франківськ. В той момент я відчув, що в мене серце десь в п'ятках, мене залив холодний піт. Це було важко емоційно перенести. Я почав дзвонити рідним, як у них справи, що вони роблять. Всюди була величезна паніка. Це вияснилося, що з 4 ранку почалась бомбежка, і ми вже в Україні вже введений воєнний стан. Напевно, це був найважчий момент в моєму житті. Представництво Української греко-католицької церкви допомогло з приміщенням. Завдяки цьому штаб для біженців з України розташований у самому центрі Будапешта. Перші два дні прийшов на роботу, я відчував просто якусь пустоту, я не міг працювати, так як мої колеги, вони є угорці, їх це настільки не торкалося питання війни. Я бачив, як вони ходять повсякденно, так само розмовляють на свої теми. Мене турбувало це зсередини, я не міг працювати, і я вирішив піти у відпустку, а пізніше я навіть звільнився з роботи. Женя у нас на ресепшені. Привітайся, Женя. Доброго дня. Доброго дня. Він приймає у нас заявки на соціальні пакети, сюди люди приходять. Групу. Пишуть списки, що їм потрібно. От якраз у нас відбувається цей процес, можете спостерігати.
Привіт, Україна! Україна понад усе. Тримайтесь, ми тут, з вами. Тут ми формуємо списки для людей з потребами і далі наші водії везуть вже на місце дислокації. 23, 25. Так, тут у нас є невеличка кухня, ось тут волонтери приходять харчуватися. У нас є прекрасна Марина, яка для них готує ці всі горячі, холодні харчі. Ну, зараз вона відпочиває, слухає музику. А так, взагалі, 12 годин вона тут стоїть на ногах, всім робить бутерброди. Давай 5. І ми зустрічались на вокзалі, пробували допомагати людям, які приїжджають, які в перші дні тікали від війни. Був великий наплив. Потім у нас організувалася будівля, штаб, в якому ми зараз знаходимося. Тут допомагають не тільки біженцям. Волонтери збирають і відправляють вантажі гуманітарки в Україну. Адресно допомагають підрозділам Збройних сил України. Люди буквально живуть можливістю зробити хоч щось заради перемоги України. По-другому, я не міг поступити, я мусив допомагати, тому що я себе відчуваю в безпеці, але я розумів, що люди потребують моєї допомоги, хоча б такої, яку я можу надати з-за кордону. Цей волонтерський штаб у Болгарії. Він теж розташований у столиці, і ним так само опікуються представники української діаспори. Тут біженцям з України допомагають із найнеобхіднішим. Коли для мене кажуть, що є хороші росіяни, я кажу, не зараз. Інколи мені знайомі кажуть, що я занадто категорична в своїх поглядах. Я не розумію і не хочу поки що розуміти. Змінилася, я вам скажу чесно, ще я в 2014 році. Треба було якийсь вік пережити. В 2014 році, коли я побачила, як стріляють, що це, за що можна вбивати, за те, що ти розмовляєш своєю рідною мовою, за те, що ти любиш свою рідну землю, за те, що ти знаєш, чого ти помираєш. І я зрозуміла, що український народ відрізняється від російського народу тим, що він може померти за свою свободу. Тетяна Тошева – вчителька української мови. Вона вже 12 років жила в Болгарії. Чоловік зранку підійшов до мене і каже, Таня, росіяни вторглися на нашу територію. Ну, він сам болгарин, але він так каже, він вторглися на нашу територію. Я вам скажу, я і зараз не вірю в це. Дивлячись цю трагедію, яку принесла війна, я не вірю до сих пір. Я не можу, мій розум не може це збагнути. Моя душа не може збагнути, мій розум не може збагнути. Мені здається, що я якомусь кіно знімаюся чи живу. Щось треба робити. Треба якось допомагати іншим. Я зрозуміла, що вже пішли біженці з України в Болгарію. І я просто прийшла в фонд, знайшла фонд «Мати Україна». Зараз ми з вами знаходимося в центрі допомоги біженцям. Я зараз тут працюю з початку війни. Ми допомагаємо біженцям, допомагаємо їжею, речами, всім самим необхідним. Коли людина опиняється в такому стані, коли вона біжить тільки з документами, втікає від війни, то що все, що даємо, постіль, туалетний папір, ліки, допомагаємо, підтримуємо морально, даємо якісь консультації, куди піти, до кого звернутися, декому зателефонувати. Основне, що хочу сказати, все, що тут є, це приносять звичайні люди. Ми не займаємося, як наші керівники, там грошима, вони там закупляють якісь продукти чи ліки, чи комусь там біженцям. Ми безпосередньо залежні від людей в Болгарії, які несуть нам все це. І їжу, і посуд, і речі, і там і та же шампунь, все залежить. Так що, якщо ви бачите, що у всіх все є, значить хороших людей. Розуміючих людей більше. Ну ми є, ми от нація, ми такі, і ми будемо існувати. Народ мій є, народ мій завжди буде. Все, крапка. Ця хвиля еміграції – найпотужніша з часів Другої світової війни. Росія хотіла створити гуманітарну катастрофу у Європі, та це їй не вдалося.
В сотнях міст Європи українцям допомагають і приймають як своїх. Усі ці ініціативи – це протистояння європейської спільноти країні-агресорці. Адже це війна Росії не тільки з Україною, а й з усім європейським світом. В'єтнам, Південно-Східна Азія. У мирні часи з цією державою Україна співпрацювала, зокрема, в освітніх проєктах. Повномасштабна війна тільки посилила цю взаємодію. І в цьому велика заслуга українців, які вибудовують культурні зв'язки між Україною і В'єтнамом. Я живу в столиці В'єтнама, в місті Ханой. Після 24-го, коли все сталося, я зрозуміла, що ми, іноземці, які живуть за кордоном, також маємо допомагати Україні. Я хотіла, щоб дуже багато людей у В'єтнамі і в світі знали про ситуацію в Україні і допомагали нам. Саме тому Аліна Липовенко почала організовувати культурні заходи. З пошуком українців для організації івентів проблеми не було. У В'єтнамі є дуже гарна українська спільнота, ми знаємо один одного, і коли є якісь у нас проблеми або ідеї, ми завжди спілкуємось і допомагаємо один одному. Перший захід пройшов на території українського посольства в місті Ханой. До нас прийшло близько 1000 людей, які відвідали цей захід, купили наші сувеніри, скуштували їжу і підтримали Україну як тільки можна. Ми зібрали близько 50 тисяч доларів з цього заходу, і всі ці гроші були відправлені в Україну. Культурні зв'язки – це те, що допомагає націям порозумітися. Як ви знаєте, у В'єтнамі вони дотримуються нейтральної позиції, і тому дуже багато людей насправді нас підтримує, але вони не можуть офіційно про це сказати, тому що це може повпливати на їх кар'єру. Хоча на наші заходи прийшло дуже багато людей, вони нас підтримали і грошима, і морально, вони дуже гарно відносяться до України. Дуже багато в'єтнамців було в Україні, вони були там народжені, або вони працювали, або навчалися. Тому вони знають, що таке Україна, і вони знають, чого вони прийшли її підтримувати. Я вважаю, що наразі це має дуже велике значення, тому що ми показуємо іншим країнам, які ми, на що ми спроможні, чому ми відстоюємо свою країну. Тобто таким чином ми показуємо, чому українці мають бути вільні. У Великобританії, яка є одним із наших головних союзників, культурні заходи на підтримку України теж проходять регулярно. Влаштовують різні виставки, ярмарки, аукціони. Я родом з України, але останні 7 років проживаю в місті Манчестер. З початком війни я зайнялася волонтерством і працюю і роблю все для того, щоб допомогти Україні. Оксана Непийвода волонтерить в Українському соціальному центрі «Дніпро» у Манчестері. Сьогодні у нас в Українському соціальному центрі Дніпро відбувається благодійна ярмарка, де ми продаємо різноманітні вироби. Якісь із них були зроблені самими волонтерами. Багато чого нам допомагають волонтери і люди просто надають безкоштовно. Ці брошечка – це є витвір мистецтва української майстрині. Це, наприклад, ми самі дівчата зв'язали, зробили. Багато що намалюємо картини. І всі зібрані кошти ми плануємо перевести або закупити медичне обладнання для України. So say greetings to him. And we cross fingers that he's gonna want and he's still will gonna win, yeah? More goals! More goals! Clapping for Alexey Chenko for winner! Звичний галас мільйонного Нью-Йорка. Але навіть тут,
на іншому континенті люди відчувають потребу підтримати Україну. Прихильних до України американців гуртує громадська організація українців у США під назвою «Разом for Ukraine». Життя змінилося і ще довго не повернеться, мені здається, нормальний наш темп. Ми були на вечері саме в той час, коли виступав Путін. Мною прийнято рішення про проведення спеціальної воєнної операції. Вже по своїх телефонах помітили, що щось відбувається. До того часу, як ми дійшли додому вже почалося бомбардування. Це означало, що жодний з нас не пішов спати, тому що ми відразу зустрілися всією нашою наглядовою радою «Разом для України» і почали обговорювати, як ми на це реагуємо, що саме зараз ми робимо. «Разом for Ukraine» ще з 2014 року допомагає Україні протидіяти російській агресії. Нині це один із основних американських штабів підтримки України. Я особисто дуже переживала, знаючи історію України, що люди не будуть звертати уваги, або що люди попадуть під якусь дезінформацію або мізінформацію. І люди просто ділилися тим, що вони мали, навіть якщо чи то малі суми, чи то хтось мав бізнес, то і про піцу мене дуже вразив, що в нього є кілька ресторанів, що продає піцу, і він придумав спеціальну піцу на підтримку України. Безліч ініціатив. Від продажу американської піци на підтримку України до регулярних благодійних ярмарків. Та ще більше людей просто надсилали гроші, щоб підтримати Україну в боротьбі з окупантом. Звідки приходять ці кошти? Насправді, з кожного куточку землі. Тобто це особливо було помітно від початку, коли нам почали писати люди. Були люди з Тайваню, були люди з Гонконгу, з Південної Кореї, з Європи дуже багато. Тобто люди знаходили якусь українську організацію, і це стало разом для дуже багатьох людей в світі. Але особливо зворушливо це було отримати величезну кількість підтримки від простих американських людей. За 4 місяці повномасштабної війни фонд «Разом for Ukraine» зібрав для України 57 мільйонів доларів. В нас є такий архів, який ми колись особливо роздивимося дуже ретельно. Це все, що приходило з чеками, які ми отримали. Іноді діти писали, цілі листи, які описують, чому люди це роблять і дякують нам. А дівчата, які в нас відкривали ці конверти і брали чеки і це читали, кажуть, що настільки це інколи зворушливо, що вони просто плакали над цими листами. І це дійсно... Це те, що ми всі українці в Америці відчули, особливо в перші місяці, це величезну підтримку американських людей. Спрямувати кожен донат на найнеобхідніше – це для фонду «Разом for Ukraine» головний принцип роботи, що став ще й викликом. То ми не знали, що таке ТАКМЕ. Це було нове слово для нас. Це є спеціальне таке медицинське обладнання, яке потрібно медикам на війні. І от зараз я стою біля нашої аптечки, яку ми формуємо і для територіальної оборони, і для ЗСУ в Україні, саме з ТАКМЕДом. І зараз ми всі знаємо, що таке ТАКМЕД. Здається, більшість людей в Україні знає, що таке ТАКМЕД. Ми знаємо, що там мусять бути турнікети, ми знаємо, що вони мусять бути сертифіковані, ми знаємо, що не всі турнікети є добрими, треба закупати сел, які є кровоспинними різними препаратами. Тобто зараз кожен з нас вже настільки обізнаний в тих речах, тому що це основне, що ми робимо. Ми почали закупати ТАКМЕД ще за тиждень до 24 лютого. І з 24 лютого, коли нам почали насправді надходити дуже багато донатів від абсолютно різних людей, ми змогли закупати цей ТАКМЕД в великих кількостях. Більше 40 тисяч таких аптечок вже пішло на Україну. І значна кількість з них вже була доставлена нашими водіями в Україні, нашими волонтерами до ЗСУ, до підрозділів. Через якийсь час почали надходити інші запити від наших військових, від нашої територіальної оборони. Це також вся Україна знає ці запити. Потрібні дрони, потрібні рації, потрібні сателітні телефони. Тобто частина нашого бюджету майже від початку пішла на те, щоб забезпечити наших хлопців засобами комунікації. Дрони – один із найзатребуваніших запитів від захисників України.
Про початок війни я почув від усюди. Всі мої друзі-американці слідкували за розгортанням подій на кордоні України. І повірити в те, що напад таки відбувся, часу багато не зайняло. До війни я більше займався авіаційним сервісом та експортував в Україну літаки малої авіації. А тепер це лише дрони. А я будую важкі дрони. Скільки я себе пам'ятаю, я захоплений авіамоделізмом і останні 15 років професійно. На ньому базуються всі сучасні безпілотні системи. А в мене є група друзів, фахівців безпілотних авіасистем в НАСА, які весь робочий свій день бавляться з літачками за мільйони доларів. І ми з ними схрещуємо літаки, квадрокоптери, тобто розроблюємо VTOL UAV, безпілотні літальні апарати з вертикальним зльотом та посадкою. Підтримка України з неба – це ще один проєкт Олександра Тютюнника. Це той випадок, коли публічна акція переросла у конкретну допомогу бійцям. Коли у березні по світу проходили перші акції солідарності під лозунгами «Закрите небо над Україною», ми з друзями-авіаторами влаштували прольоти величезного прапора України над Лос-Анджелесом і над Чикаго з написом «Close sky over Ukraine» та «Pray for Ukraine». Свою акцію ми назвали «Підтримка з неба». Тоді почали одне за одним з'являтися відео про влучні удари з дронів. І підтримка з неба органічно трансформувалася у наступну стадію проєкту «Підтримка з неба з дронів». Для цих дронів ми також будуємо станції наземного керування, пишемо програми забезпечення, планування льотного завдання, слідкуючі антени, камери спостереження, тепловізори, лазерні дальноміри з визначенням координат цілі на землі. Переваги VTOL – це, уявіть собі, Байрактар, але вдвічі менший, з розміром крил 3,5 метри, і якому не потрібні смуга або катапульта, який здатний виконувати завдання до 100 кілометрів і бути більше 2 годин у повітрі. Тарас Винник часто використовував дрон, знімаючи контент для свого тревел-блогу. До повномасштабної війни він відвідав понад 40 країн і заснував компанію Travel Bastards. Ця компанія організовує авторські тури різними країнами світу. Під час однієї з моїх подорожей групових мене й застали смс від дружини про те, що Тарас, війна почалась. Почали обговорювати, чим ми можемо бути корисні, чи ми повертаємося додому, чи ми робимо щось в Європі. Ніхто не знав, чим можна займатися, всі просили щось привезти з Європи. Тому, власне, в нас, мабуть, одразу закралась думка, що можна буде чимось допомагати з Європи. Вирішили, що будемо займатися бронежилетами. Але дуже швидко зрозуміли, що ми в цьому мали компетентні хлопці. Коли ми поїхали за бронежилетами до Швейцарії, ми купили перший пікап. Це був Nissan Navara, дуже хороша тачка, яка згодом поїхала на Харків. Звідси, власне, і почалась наша історія, як ми почали переганяти машини для Збройних сил. На сьогоднішній день, якщо говорити, ми з нашими друзями перегнали вже практично 100 автомобілів. Сюди входять і пікапи, і автомобілі швидкої допомоги, і автомобілі для евакуації поранених. Ми тепер не лише купуємо і приганяємо автомобілі, ми робимо повний сервіс. Після того, як купуємо машину в Європі, ми її приганяємо у Львів до, власне, наших друзів. Там її повністю підремонтовуємо, міняємо масла, міняємо фільтра. Я дуже затятий фанат автомобілів з дитинства, тому в мене немає поняття про те, що масло не будемо міняти, з ним все окей. Ці машини їдуть на війну, а не пиріжки десь там по Франківську возити. Тому ми всі тачки стараємося доводити до ідеалу, наскільки це можливо. Там же наші друзі бронюють ці машини. Броня витримує калібр 7,62. Для мене, як для чайника, це спочатку нічого не говорило, але потім ми отримали класні відгуки від військових, кому ми передали машини з цією бронею, і вони задоволені. Інші друзі у Львові допомагають
на волонтерських засадах ці машини малювати. Більшість машин, які ми купуємо, вони переважно в кумедних кольорах, якихось червоних, помаранчевих, салатових. Військові дуже тішаться, коли їм одразу передають машину в оливковому кольорі. Авто, як і дрони, це розхідний матеріал у захисників України. Тому на війні в них є постійна потреба. Тарас із друзями продовжує закуповувати автівки. Деякі хлопці звітують, які ми передавали машини, що за 2-3 дні тих машин вже немає. Вони або, на жаль, підірвались, або десь застрягли, або перевернулись. Звичайно, за сприятливих обставин ця машина може їм прослужити дуже довго, а може за день її вже не стати, і потрібно буде купувати ще одну. Особисто моя мотивація, та вона насправді дуже проста. У мене є дочка, і я хочу, щоб вона жила в Україні, в Франківську, щоб в неї не було ніякої книжечки переселенця, біженця, тимчасового прихистку. Я не хочу, щоб вона була гостем в чиїсь країні, навіть в дружніх до нас країнах, як от в Польщі, які до нас чудово ставляться і дуже нас підтримують під час війни. Але я хочу, щоб моя донька прокидалась в себе вдома, в своєму рідному місті, щоб наші діти росли в вільній країні, в Україні, ось, і могли там виховувати своїх дітей, а не постійно десь скитатись по закордонах. У Нідерландах трохи за 6 ранку. Ще світає. А на одній із околиць Амстердаму вже незвично людно. Це зібралися волонтери, які проведжають чергову колону закуплених ними карет швидкої. Автівки їдуть в Україну. Моє життя було поставлене на паузу з моменту початку війни в Україні. Вероніка Муцей – співзасновниця фонду «Вітрила свободи». Це нідерландська група допомоги Україні, яку створили на 10-й день повномасштабної війни Росії з Україною. Ми закуповуємо медицину, ми закупляємо машини швидкої допомоги, ми завантажуємо машини швидкої допомоги медичним обладнанням та медикаментами і відправляємо їх на лікарні у Україні. Це Київ, це Харків, це Миколаїв, це Донбас, це Запоріжжя і Чернігів. Чернігів доїхав сьогодні. Так само ми відправили одну машину пожежної допомоги, яка поїде на Луганщину справлятися з пожежами, які відбуваються через розстріли російською армією цивільних будинків. І ми відправили 12 евакуаційних машин, які займаються евакуацією людей з фронтів і відвозять їх безпосередньо до кареток швидкої допомоги. Із березня волонтери фонду «Вітрила свободи» відправили більше 70 автівок. Карети швидких волонтери фонду шукають по всьому Євросоюзу. Проводять тихогляд, оформляють необхідні для експорту документи. Кожна така колона – це сотні збережених життів українців. 1500 кілометрів від Нідерландів до Краковця, а машини проїжджають за 2 дні. Спочатку, коли в перший конвой в нас відправлялося 7 машин, це 2 каретки швидкої допомоги і 5 машин підтримки, досить складно було знайти водіїв, тому що ми розуміли, що водії повинні перетнути кордон. Тобто ти не знаходишся більше в своїх комфортних Нідерландах, ти їдеш по території Євросоюзу і надалі останнім твоїм пунктом це перетнути кордон. Ніхто не знав, яка буде ситуація. Наразі більшість наших водіїв – це саме нідерландці або люди з усього світу, як Бразилія, як Іспанія, які просто хочуть допомагати, вони не можуть сидіти на місці, вони розуміють ризики, через які їм доводиться проходити для того, щоб перетнути кордон. А ще в нас є француз. О, ні, дякую. One bag, please. Too much. I had a lot in the car. Коли ти бачиш результати своєї роботи у Україні, коли ти бачиш, що одна з машин, яка була куплена абсолютно випадково, і відправили ми її до Харкова випадково. Я отримую дані про те, що вона вже змогла евакуювати більше, ніж 250 осіб з-під зруйнованих будівель. І що найголовніше, осіб, які не можуть пересуватися самостійно, тобто вони мають якісь додаткові потреби в пересуванні, це заставляє тебе працювати ще сильніше. Thank you.
останнє, що я отримала, це подяку від Залужного стосовно роботи, яку ми виконуємо, це вже багато. Після перемоги я хочу повернутися до України, побачити своїх батьків та друзів, а також відбудовувати нашу країну. Так, я планую повернутися на батьківщину. Попрацювати на відновленні нашого літака Антонов Ан-225 «Мрія». Я планую разом з іншими волонтерами відбудовувати Україну. Стати на коліна і подякувати нашим воїнам. Оце я планую зробити. Повернутися, щоб прибирати весь той срач, який залишають москалі. Якщо я зупинюсь на якийсь час, то я втрачу дуже багато цінного часу, і тому я зупинюсь колись пізніше, не зараз. Для перемоги нам потрібно байрактари, джевеліни, енлави. Звичайно ж, всіх нас надихає те, що роблять люди в Україні. Доки ми не виграємо, переставати допомагати не можна. Як архітектор в минулому, я розумію велику необхідність у, в принципі, усіх можливих силах по відбудові нашої країни. Може, це вже будуть не каретки швидкої допомоги. Я вже жартую, що це будуть якісь будівельні крани та будівельні машини, якими ми просто будемо їхати і відбудовувати країну хоча б до мінімального стану, як вона була перед війною. Якщо ми об'єднаємося, всі будемо робити хоча б щось. Ми переможемо, і це однозначно, це всі розуміють. Я тільки хочу, щоб деякі українці, які все говорили про вогню, що ми братушки, браття, і ще якісь там паскудні слова, що в них багато чого змінилося. Я вже це відчуваю, що в багатьох людей переключився оцей такий клапан, вони зрозуміли, хто є хто. За що бореться Україна, за що бореться руський мір? На мою думку, суспільство буде тепер глобальніше і більше це розуміти і рухатися в напрямку, який кращий для України як самостійної держави, а не як меншого брата Росії. Зараз у нашого покоління є можливість зафіксувати це і передати наступним поколінням так, аби їм більше ніколи не хотілося дружби з Росією. Борітися, поборити, як казав класик, слава Україні, слава Збройним силам, і ми точно переможемо. Все буде Україна. Сьогодні ми відправимося всі разом з дітьми, дорослими, в такий марш пташок, який буде казати про те, що Україна переможе і нарешті пташки принесуть мир. Ми всім серцем про це думаємо і мріємо про це. Війна, яка у мріях Путіна мала би закінчитися захопленням Києва на третій день вторгнення, триває уже більше 5 місяців. Україна гідно і гордо бореться за європейські цінності, демократію і свою незалежність. І її в цій боротьбі підтримує весь цивілізований світ. Від урядів держав до конкретних людей, які приймають українських переселенців у свій дім, донатять для ЗСУ чи виходять на мирні антивоєнні мітинги. Величезна світова спільнота підтримує нас і вірить в нашу перемогу. Дякую.